Друзі, я не знаю, який тут буде connection. Сподіваюся, що він буде. Я продовжую працювати в режимі прямих етерів для того, щоб нічого не було вирізано з контексту, підредаговано. Колись хтось сказав, що це є, мабуть, самий чесний засіб спілкування з людьми. Я продовжую це робити. Я роблю це, може, не в зручний для вас час. Я не знаю, скільки у вас зараз годин. Може, в когось там рано, а може, ще ніч у вас. Може, хтось ще на американському континенті взагалі спати налягав. Але я роблю, коли мені зручно, я за це вибачаюсь. Олігархічних чупа-чупсів в мене нема. Я в них взагалі не зацікавлений. І я хочу зробити цей етер. Тому що я почав отримувати від друзів, навіть і однодумців, хтось одну сентенцію написав, хто розвернутого листа, з приводу цього конфлікту між паном Петром Українцем і Світланою Нужною. І багато людей, на що я хочу звернути увагу, хвороба. Справжня хвороба людей пострадянського простору – це те, що ці люди за останні, особливо 20 років, вони позбулися навіть звички, яка прищеплювалась в Радянському Союзі, звичку трудолюбства. Ці люди не люблять глибоко вникати, не люблять вивчати матеріал. Якщо ми подивимося на всі ці зойки, всі ці крики у Фейсбуці, ну, чесно кажучи, 80% всього цього можна просто, як кажуть, обрізати, вирвати ці сторінки і викинути їх на смітник. Тому що інформація, яка там рознесена, вона абсолютно пуста, не перевірена людьми, які її публікують. Це всього-навсього фантазії. І Україна не є виключенням, на жаль. Українське населення – це... Ну, як судити по користувачам, наприклад, соціальних мереж, це спільнота фантазерів. Це спільнота людей, яким не всіх, я вибачаю, що я зараз узагальню, але ну, 80% це точно. От 80% користувачів цих мереж, які публікуються, не ті, які, може, мовчки читають, про тих я нічого сказати не можу. Ті, хто публікується, це фантазери, яким лінощі вивчити досконало і спробувати зрозуміти інформацію, яка до них доходить. Вони хапають лише те, що їм подобається, виривають шматки з контексту, малюють фантастичні картини в своїй бурхливо розвинутому уявленні. Потім самі собі брешуть. Це треба вміти так брехати, щоб брехати так, щоб вірити власну брехню. Останній раз я зустрічав таку людину на американському континенті. Це був Едгар Едік з Одеси, єврейчик, який ну так брехав клієнтам, що всі казали, він так бреше, що сам вірить свою власну брехню. Так от ці люди, коли вони після того, як вони намалюють цей міраж, вони починають в нього вірити, вони вважають це фактом доказаним і далі вони розносять це все по просторам. І, на жаль, оця шалупень виливається також на мене і дуже сильно заважає. В цьому етері, скажімо так, ласкавих і політкоректних слів не буде. Це я вам обіцяю. Я хочу, щоб деякі люди зрозуміли, що моя американська толерантність не заважає мені бути досить жорстким організатором, коли це треба. А це треба позавчора. В українському сценарію це треба позавчора, а не сьогодні чи завтра. Тому що люди перетворились в якихось емоційних слимаків. Емоційні слимаки. Постійно плачі, постійно зойки, постійно розбори із-за цього. Розбори, постійне з'ясування відносин. Пояснюю, розумні люди, наприклад,
чоловічої статі і жіночої. Коли вони сходяться разом, вони з'ясовують свої відносини. Після того, як вони з'ясували свої відносини, вони починають разом жити, створювати сім'ю, називатися чоловіком та дружиною. Ідіоти, після того, як вони вже стали, створили сім'ю або стали чоловіком і дружиною, ідіоти, відстали, розумових схиблені, вони, у них все життя йдуть розбори, з'ясування відносин. Замість того, щоб з'ясувати їх до того, як прийняти рішення. А коли вже прийняв рішення, вже нема що з'ясовувати. Вже все повинно було бути з'ясовано. Ви такі сімейні пари не знаєте, які все життя з'ясовують свої відносини? І заважають сусідам при цьому. І діти плачуть, да? І всім горе. І визивається якийсь там участковий колись визивався. Не знаю, як там зараз у вас. Нікого не нагадує. Оце такий сусід, якщо у вас є. От так виглядає українське суспільство на світовій арені. Хто це не розуміє? І от мені пишуть, представники такого суспільства починають мені писати про те, що яким чином свята нужна заслуговує бути легіонером і прийняла, мабуть, вже присягу, а от Петро Українець, який там і старався на конгресі, і все робив, він недостойний. Фантазери, як ви мене дістали своїм розумовим оцим схибленням? Свята Нужна не є легіонером. І я не думаю, що вона їм колись зможе стати. У Свєти Нужної занадто багато вад, які не дозволять їй стати членом організації. Свята Нужна – це просто жіночка окрема. Конгресмен, яка приймала участь у Конгресі. До речі, насамперед у ролі свідка злочинів правоохоронної системи, яка працює з системою психіатричних закладів України. Все. Вже Свята Нужна стала легіонером. Вже вона прийняла присягу. Вже Ташбаєв її захищає. Ви що, не розумієте, що я нікого не захищаю? І поведінку Свєти Нужна я не вважаю правильною, або благородною, або порядною. Саме в цьому конкретному випадку. Ви це не розумієте? Але якщо я це не озвучую, то для вас це все. Ваша фантазія вже намалювала там щось, да? А от нам бідного, нещасного Петра Українця Рустам Ташбаєв якийсь незрозумілий зуб виточив, чи щось таке. І знову когорта ворогів Рустама Ташбаєва поповниться ще на одну людину, яка буде розказувати, який Рустам Ташбаєв неадекват, який він непослідовний, як він щось не так знову робить, і знову щось він не так робить. Коли ви перестанете себе так любити? Мені оце цікаво. Вже фантазери мені розказують, що Петро Українець не може бути легіонером. А чому? Я слова не сказав, що він не може бути легіонером. Розпоряджень ніяких не давав, наказів ніяких не давав. Людина звернулася до командира відповідного легіону. Командир нехай розглядає його анкету. Петру Українцю навіть повезло, що він зробив вчинок, який не відповідає Кодексу честі, четвертій частині устава Української національної армії, поки він ще не є легіонер. Тому що якби він вже став легіонером, вже були би наслідки дисциплінарні. Хтось заслухав четверту частину, що я її прочитав. Хтось написав в коментах: «Боже, як це суворо! Як в справжньому римському легіоні!» Друзі, я такі статути підписував при прийомі на роботу в американські респектабельні компанії декілька разів. Це ви що, не розумієте, що це стандарт? Стандарт етики будь-якої функційної, ключове слово, функційної організації, а не те, я не знаю, що це жалеобразна ця медуза, яким є всі ваші партії, всі ваші гошки, всі ваші беззубі, безхребетні, незрозумілі, абсолютно ірраціональні, нелогічні формування. Ви не звикли до цього.
Ну так я тоді буду перший, хто до вас це донесе тоді. Те, що написано в четвертій частині статуту Української національної армії, є лише стандартом поведінки будь-якого американського працівника американської компанії Fortune 500. Суворо? Ви думаєте це? Це не суворо. Суворо буде, не пам'ятаю в якій, в шостій чи в сьомій частині, де буде дисциплінарна система. Як це буде працювати? І коли мене звинувачують, де ті люди пишуть, та ж Баєв, він знову щось робить, щоб від людини все залежало, він не робить систему, яка фантазери, щось нафантазували собі, прийняли це за факт, і тепер приписують цьому моє авторство. Ви не розумієте, що я створюю? Я створюю не тільки якісь підрозділи, які будуть виконувати вироки Українського народного трибуналу. Я створюю на території України я і мої однодумці, я і розумні люди, які вірять в те, що я кажу. Бо я кажу, як є. І дуже важко в це не вірити. Щоб це не вірити, треба самого себе запевнити в тому, що це неправда. Для цього треба мати, я не знаю, вже схиблене якесь сприйняття реалії навколо вас. Тоді всі можна, да, не погоджуватися. Ну, в кожного свої таракани в голові. Я створюю моноліт. Щоб стати частиною цього моноліту, треба пройти через 7 фільтрів. Або 8, або 12. Щоб створити моноліт в такому немонолітному суспільстві, як українське, треба купу людей просіяти. Просіяти. Ви що, не розумієте це? Купа людей. Хтось там каже, ой, тот пішов, тот тепер не з нами. Та їх будуть сотні тисяч. Сотні тисяч повинні пройти через ці легіони і тільки самі кваліфіковані, відповідаючи достатньо високим стандартам, які є абсолютно середніми стандартами в сучасному суспільстві, но дуже високими стандартами для розбещеного українського суспільства. Лише ті люди там залишаться. Це нормальний процес. Коли ви побачите і прочитаєте систему дисциплінарну, яка буде в Українській національній армії, за че упає взагалі мовчу. Там навіть оприлюднюватися нічого не буде. Там буде дуже жорстко. Чому? Тому що там серйозні події будуть і життя людей від цього буде залежати. Но навіть в Українській національній армії, коли ви побачите систему трьох страйків, так звану американську, де самим слабким покаранням буде вербальне попередження від командира в присутності бунчужного і начальника служби людських резервів, і це один страйк. І хто набере 3, тому до побачення, незважаючи ордена, медалі, де стояв, кого захищав, який крутий, з голою сракою на танк ходив. Це не має значення, якщо ти не вмієш працювати в команді. Якщо ти не вмієш працювати в своєму бойовому відділенні, тому що ти загубиш себе, людей навколо себе і справу, ради котрої ми стаємо і шикуємося. Ви звикли до Ташбаєва толерантного американця? Ви забули, що мене вчили на командира корабля? І там, в морі, ми не звикли, що якщо у нас щось не виходить, то ми покидаємо лопати та завтра прийдемо та переробимо. Ні. Там, якщо ти щось робиш неправильно, або якщо на твоєму кораблі немає дисципліни та спаяної команди, ти вже маму не побачиш і до берега ти вже не дійдеш, ти потонеш. Ось чому ми навчили. І якщо треба залізна дисципліна, вона буде. Сама залізна, яку ви тільки колись бачили чи чули. Позвикали себе любити. Україну почніть любити. Хтось написав в коментах. Головне, от можна було б це написати, а просто написати, що треба любити Україну. Та ні! Любити Україну недостатньо. Треба себе перестати любити. Спробуйте. Може, вам сподобається.
Для тих, хто в танку, в радянському сидить, Ташбаєв не захищає світу нужну. Бо сьогодні це світа нужна. А завтра це твій побратим, якому ти будеш давати медичний діагноз. А післязавтра це твій командир, якому ти будеш розказувати, який в тебе досвід в психіатрії, і будеш давати медичний діагноз. Не буде цього монолітній організації українських націоналістів. Те, що згубило УПА, ОУН, Бандеру, Бульбу Боровця, не буде цього. Якщо якісь ідіоти не здатні вивчитися на уроках історії власної, то я до цих ідіотів не відношусь. Я вмію вчитися і робити висновки. Тому нічого цього в нашій команді не буде. І якщо ви не можете подолати свій urge, craving, бажання, когось обісрати, оцінити його здібності, щоб всі почули, відволікти людей, які зайняті чимось більш важливим, своїми ідіотськими медичними постами на Фейсбуці. На адресу кого? Хто ця жінка? Чого ти її чіпаєш взагалі? Ти в УПА або в УНА зібрався? Но ні, ми мимо пройти не можемо, нам треба когось опустити. Нам треба доказати, що ми краще. Вибачте, але в організації цього не буде. І той же самий Петро Українець, якщо він хоче бути легіонером, чи зможе він в своєму віці позбавитися своїх звичок, я не знаю. І мене це не цікавить. І йому... Подивіться, да, хто мені розказує про технології, як це робиться, що у Ташбаєва нема там того, що в нього... Мене ваші слова не цікавлять. Я більше 20 років свого життя прожив в функційній системі. І я не просто ходжу і день прожив, і чорт з ним. Ні. Кожного дня я вчився в цій системі. Мені було цікаво, чому вона така функціональна, функційна, чому вона працює. І я багато чому навчився. І мені все одно, що там зараз відбувається, у кого. Якщо ти хочеш вступити в організацію, ти в неї потрапиш. А от протримуєшся чи ти в ній, оцього я не знаю. Бо рекрут в організації знаходиться 90 днів. Випробувальний строк. Тільки після цього він готовий до присяги і буде присягати і ставати легіонером Української національної армії. І знаходячись в Українській національній армії, він має право мати 3 страйки, 3 порушення дрібних. Порушення буде виходити через рік. Не я це придумав, мені легко. Я знаю, як чітко це все працює. Як цей швейцарський годинник працює от і до. Мені навіть придумувати нічого не треба. Це для вас екзотика, це для вас щось нечуване. 3 страйки. Образив товариша, страйк. А страйк? Штрафне очко, чи як ви його можете назвати? Виходить лише через рік. Рік воно сидить в вашому рекорді. Служба людських ресурсів все це тримає під контролем. Ще комусь оцінку дав. Ще один страйк. 3-й страйк до побачення без права відновитися в лавах. Все. І через цей фільтр пройде дуже багато людей. І хто залишиться? Самі розумні, самі дисципліновані, саме ті, хто сфокусований на досягненні результату, а не на тому, щоб роздавати діагнози. І Петро Українець – це не окрема особа. Ось чому я роблю цей етер. А це явище тотальне, хронічна звичка всім роздавати діагнози. Замість того, щоб свою власну сраку витягнути з унітазу, в який вона провалилась і вся вже в лайні. Її треба витягнути, і ти
митися, підмиватися і щось робити з цього приводу. Ну нам нема часу. Нам треба, сидячи, провалячи на унітазі, комусь роздавати діагнози. Тому, шановні, кандидати в Українську національну армію, в командні якісь посади чи ще щось, оцього московсько-шахтарсько-бедлоцького цього, оцих розборів не буде. Хто вважає це частиною української культури і буде мені розказувати про сорочинський ярмарок, не треба мені розказувати. Бо це не сорочинський ярмарок, хто забув. Це війна на знищення, яке закінчується муками та смертями. Хто це не розуміє ніяк, не може второпити. Або хто забув. Є такі, що забули вже. Де вони були і що вони відчували. Тому у нас буде моноліт. Тому всі будуть проходити через фільтри. Тому буде працювати система, відпрацьована на Заході, фільтрації людей, відбору людей. І коли настане? Нехай нас буде лише 5 тисяч. Коли 100 тисяч пройде через фільтр. Но ви уявляєте собі якості цих 5 тисяч. І буде саме так. І від Ташбаєва це навіть залежати не буде. Я лише намалюю алгоритм. І люди, які будуть керувати організацією і виконувати цей алгоритм, який перевірений часом і працює, ці люди доведуть цю організацію до перемоги, навіть якщо я не буду здатний або в мене не буде можливості це зробити. І це станеться. Там писали в коментах, коли я читав про зачитував четверту часть статуту, одна людина сказала, ну це мрія, це неможлива мрія, цього не буде. Ви будете дуже здивовані. Це все буде. Це все буде. Ви будете знати, що є така організація залізної дисципліни, організація вільна від брехні. Цієї брехні щоденної, до котрої ви звикли. Брехні розказувати про Америку, коли жодного разу там не був. Розказувати всім ветерах, чи зрозуміє нас Америка, чи не зрозуміє, не знаючи жодного слова по-англійськи, жодного року не заплативши податків в Сполучених Штатах, і взагалі не знаючи, що це таке. Лише з якихось телебачення там серіалів. Це є різновидом брехні, хто це не розуміє. Цієї брехні не буде. Когось обговорювати, цієї брехні не буде. Розказувати те, що не перевірено, цієї брехні не буде. Брати щось з незрозумілих джерел, як російське, наприклад. Або хтось там Новоросія ТВ якесь репостить. Цього не буде. Вас до цього не привчили. Наші організації, будь ласка, вступайте. Вас швидко поставлять на місце. Або ви впораєтесь і вийдете на зовсім інший розумовий та моральний рівень. Або ви не впораєтесь і підете в відбійник. А так працює все. Зараз в більш спокійному тоні я хочу пройтись, якщо я зараз знайду, сподіваюся. Сподіваюся, все вже пояснив по якимсь там легіонерам, присягам та хто там кого захищає. Бо вже дістали. І це лайно закінчується. І пану Петру Українцю перед тим, як в нього зачухались пальчики щось набрати на клавіатурі, якщо він так поважає ідеї і Конгрес, треба було подумати, скільки часу він вкраде в мене особисто та в інших на це гівно. На це кугуцьке, селянське гівно. По-другому я це назвати не можу. Перед тим, як ви починаєте гівно, будь ласка, подумайте, що ви робите. А потім образи починаються. Потім нам розказують, які у вас були героїчні батьки. Це були героїчні батьки, а не ви. Будь ласка, не прикривайте свою жалюгідність героїзмом батьків. Бо то батьки, а то ви. Добре. Мені казали, що я не здатний взагалі сприймати конструктивну критику. Окей. Петро Костенко декілька разів мене критикував. Но 18 годин тому
він написав пост, який я вважаю справжньою конструктивною критикою. Жодного разу він мене тут, як це не дивно, не образив, не принизив, не обізвав. Це взагалі щось таке, що, чесно кажучи, мені незвично читати щось українською або російською мовою, щоб там не було приниження гідності людини. Ну, як не дивно, тут ніяко нічого нема. І я хочу вас ознайомити з цим постом і відповісти пану Петру Костенко, тому що тема фантазії, вона якби не закінчується, вона продовжується. Тому я буду зачитувати і робити свої відповіді на цей пост. Повторюю, Петро Костенко, англійськими буквами, можете у нього знайти на сторінці. Що він пише? Я це відповідаю не просто, що мене там це дістало чи щось таке. Ні. Людина ставить, я вважаю, досить такі розумні запитання, і багатьом може бути і справді потрібні ці відповіді. По руху Рустам Ташбаєв. Серед моїх друзів та знайомих є неабияка кількість тих, хто його підтримує та хоче допомогти. Вискажу власні думки. Вважаю, що Рустам збирає ті самі помилки, які привели до програшу багато рухів. Пан Петро Костенко, я вам одразу поясню, що я не людина вашої системи, і я навіть не людина вашого суспільства. Так, мені дуже близькі до серця порепані тротуари, коли я по ним йду в Борисполі. Вони мені нагадують моє дитинство в Черкасах. Саме такі порепані тротуари були під час мого дитинства. Приємні спогади. І в мене таке дивне відчуття, яке мені дуже важко всім передати. Це почуття подвоєння персоналії, може так це назвати. Мені воно все рідне в тому ж Борисполі. Але коли я приїжджаю в Аризону, і я бачу ці picture perfect, ідеальні тротуари, і все зроблено як рай, як парадайз для життя людини, воно мені теж звичне, близьке та рідне. Тому я в собі все це якби маю, але коли ви мене порівнюєте з якимись рухами, до яких ви звикли, ви не розумієте того, що я для вас інопланетянин. Я з іншої планети. Ну, може бути співпадання, що я збираю ті ж самі помилки. Но я не рухаюсь тим стандартом поведінки або розвитку, або політичної діяльності, до котрої ви звикли. Да? Ви ще не побачили цього? Ну, добре, побачите трошки пізніше. По-перше, рух знову за все хороше та проти всього поганого. Пан Петро Костенко, це плод вашої фантазії. Ви просто придумали це. Це не рух за все хороше і проти всього поганого. Ви просто це придумали. Це рух за те, щоб закінчити еру безкарності. Це перший крок. Для початку треба встановити справедливість. Це самий головний дефіцит на території України. Нема справедливого покарання. Людині нема де знайти справедливість. У людини можуть прийти по безпреділу щось віджати, забрати, прикрившись поліцейськими загонами, загонами тетушок або депутатським свідченням, і ця людина не знайде справедливості. А оця біготня по якимсь міжнародним інстанціям, ну це просто смішно. Тобто справедливість не існує, і наш рух, хоч він не називається справедливість, да? Це пан Левченко свій називає справедливість, но він за те працює над те, щоб закінчити еру безкарності. Саме з цього починається справедливість. За все хороше, проти всього поганого, це ви щось придумали, поставили і тепер всіх цим лякаєте. Нічого такого ніхто не казав жодного разу. Ще один стереотип, який постійно всі чомусь насильно гвалтують здоровий глузд, і постійно це вони проголошують в коментах. Хто не з нами, тот проти нас. Я вибачаюсь, якщо ви біполярно розвинуті розумово інфузорії, то не треба такими вважати всіх інших. Я і всі мої соратники по руху ніколи не дотримувалися принципу, якщо ти не з нами, то ти обов'язково проти нас. Навпаки, я завжди кажу, є партія «Свобода». Будь ласка, ознайомтесь з їх платформою, ознайомтесь з їх партійним менеджментом, ознайомтесь з їх засобами. Якщо вам це ближче к серцю, будь ласка, вступайте в ті лави. Є
цей правий сектор, да? Не хочу, можу зараз помилитися в абревіатурі, як правильно це називається. Партія є така, да? Національний визвольний рух, правий сектор. Будь ласка, там теж серйозна платформа. Я її критикував, там є якісь помилки, але це серйозна організація, будь ласка, займайтеся там. Не подобається ніхто, сидіть вдома на дивані. Но вам ніхто ніколи не скаже, якщо ви не підтримуєте нашу програму або наші цілі, то ви проти нас. Це маячня. Це абсолютно маячня, особливо для молодого руху, який повинен людей переконати. Ніхто нікого не змушує і не оголошує ворогами. Ми вас переконуємо, ми вам несемо правду, ми вам розказуємо, як повинно бути у функційному суспільстві, а ви вже для себе з'ясовуєте, чи це близько до вашого серця, чи ні. І якщо це не близько до вашого серця, вас ніхто ніколи не назове ворогом. Будь ласка, знайдіть себе в якійсь іншій політичній ніші, сфері, де завгодно. Ніхто ніколи цього не заявляв. Приходять якісь розумники і свої бурхливі фантазії починають. Оці ташбаївці, це секта, вони по принципу, хто не з нами, то проти нас. Такого немає, ніколи не було. Не вигадуйте і свої ці мокрі, темні фантазії, будь ласка, на нас не треба проєцирувати. Продовжує пан Петро Костенко. Повторю, по-перше, рух знову за все хороше та проти всього поганого. Щоб прийшли хороші люди та покарали негідників. Знову головне, це гарна людина, а не зміна системи відносин, яка повинна бути дурако захищена всередині та вандало незламна ззовні, як любить говорити Олександр Гнєдаш. І з чим я абсолютно згодний. Пан Петро Костенко, я повторюю те, що я озвучив в цьому етері трошки раніше. 100 тисяч людей пройде через фільтр і залишиться 5 тисяч, я буду вважати це прекрасним результатом. Ніхто не робить ставку на суперхюмен, на якогось суперчесного, що прийде і порядок наведе. Як там сказали, Бубенчик прийде, порядок наведе? Що Ташбаєв сказав? Ташбаєв сказав, якщо Бубенчик проявить будь-які ознаки, що він почав продаватися, йому не допоможе служба державної охорони. Ми самі його повеземо в ліс. Ось що сказав Ташбаєв. І те ж саме, будь ласка, застосуйте до Ташбаєва. І до будь-якого іншого. Функційна система базується не на чистоті та ідеальності людей. Nobody's perfect, так кажуть в Сполучених Штатах Америки. Я повторював, що якщо американців привезти ваш там Автодорпром, чи Міноборонпром, чи який там ще пром у вас є, ці американці, незважаючи на своє виховання в чесному суспільстві і невміння навіть брехати, почнуть брехати через півроку, скуруляться повністю через 2 роки. Через 5 років це будуть махрові абсолютно корупціонери. Ніколи Ташбаєв не казав, що ми от просто наберемо чесних людей і все зміниться. Ні. Ташбаєв каже про те, що треба змінити систему чеків та балансів, як в американській владі. Взаємних перевірок та балансу влади. Це означає закінчити з можливістю безкарності. Людина робить злочин або порушення лише тоді, коли вона прорахувала шанси бути непокараною за це. Якщо шанси прирівнюються нулю, то я хочу подивитися на тих ідіотів, які підуть робити злочин або будуть робити якісь порушення. Таких просто не буде. Ну, будуть якісь, може, там хворі на голову. Все, крапка. Що не зрозуміло? Що ви за мене якісь свої фантазії придумуєте і приписуєте цим своїм власним фантазіям моє авторство? Ніколи я не казав, що нам треба вибрати ідеальну людину. Якщо Ташбаєв каже за Бубенчика, Ташбаєв має на увазі, що ця людина воювала на Майдані за молодь України і за Україну, воювала на фронті, а жодне з цих красавчиків в костюмах або модельних платтях не воював. Україні зараз повинен бути президент воїн.
всіх успішних країнах ключові позиції займали люди, які були воїнами, генералами, учасниками бойових дій. Франції наполеонівській, Німеччині успішні, Америки успішні. На ключовій позиції були люди, які на полі битви доказали свою жертовність та відданість країні. А ви все не можете ніяк з'ясувати, чи шоколадного зайця вам голосувати, чи газову монополістку, яка розкрутилася на тому, що перепродавала власному народу російський газ. Монопольно. Без будь-якої конкуренції. Домовившись з президентом Росії. От у вас от такі стандарти, я так розумію. Однак, окрім введення в карний кодекс тортур, не бачу системних запобіжників для убезпечення від скоєних злочинів покидьків, які прийдуть свідомо до влади при Ташбаєві або захисту порядних людей від злочинних дій або погроз. Ніхто ніяких тортур не вводить в карний кодекс. Карний кодекс, шановний пан Петро, Чистоплюєв, чи як вас, Костенко, я вибачаюсь, я переплутав, вводять покарання. Якщо для вас смерть є лише покаранням і краще, ніж тортури, то давайте пропишемо вищу міру абсолютно за все. Може, тоді це буде більш людяно. Або коли людину за мішок картоплі садять на 8 років. Я це бачу своїми власними очима. Я думаю, що за мішок картоплі людині можна дати 5 батогів і відпустити. І від цього суспільству буде більше користі, ніж 8 років ламати людині життя, отримувати його за рахунок інших українців, які повинні піти і заробити, і зробити прибавочну вартість для того, щоб отримувати ці тюрми, цих жандармів і цих ув'язнених. Я думаю, що да, в цьому випадку замість 3, 5 або 8 років в'язниці за мішок картоплі, це те, що у вас зараз відбувається, якщо ви не знаєте. Якщо у людини нема криші або знайомих, він йде надовго, по першому разу, за мішок картоплі. Я думаю, дати 5 батогів та відпустити хлопця, то може, я думаю, від нього буде більша користь, ніж він там в в'язниці буде вчитися, як бути рецидивістом. Тобто людину, яка буде все своє життя тепер виходити з тюрми, щось робити погано, повертатися в тюрму. Виходити з тюрми, щось робити погано, повертатися, бо це гарно. Я думаю, що да, іноді це для вас тортури. Ви в в'язниці були? Я знаю, що перебування в в'язниці є тортурою, фізичною та моральною. Якщо ви цього не знаєте, я на собі це відчував. І я заявляю абсолютно офіційно, це є формою тортури. Позбавлення людини волі – це є тортура для людини. Будь-якої нормальної, бо ми всі народжені вільними, і ми хочемо бути вільними. Вас закрити двомісну навіть камеру на 3 роки – це є тортура, якщо ви це не розумієте. Так що чому ви, пан Петро, пишете про якісь тортури? Ні, продумані були покарання. Окрім введення в карний кодекс тортур, не бачу системних запобіжників для убезпечення від скоєних злочинів покидьків, які прийдуть свідомо до влади при Ташбаєві або захисту порядних людей від злочинних дій або погроз. Ну якщо ви не бачите, дозвольте мені вам особисто пояснити. Перший запобіжник – це озброєння населення. Неможлива тиранія, зловживання та погрози з далекою йдучими наслідками проти населення, яке має легальне право захищати своє життя, своє здоров'я, своє майно і свою гідність за допомогою смертельної сили у вигляді вогнепальної зброї. Рустам Ташбаєв пропонує озброїти населення і зробити так, що перший етап був, людина носить пістолет відкрито, а після проходження більш глибоких і спеціальних курсів може носити його скритно, що одразу зменшить можливість злочинності. І відносини між правоохоронними органами і громадянами, законослухняними, повторюю, громадянами України, дуже сильно на цьому етапі зміняться. Тому що
Будь-який офіцер поліції, якщо він буде знати, що він буде зараз перевищувати свої повноваження і порушувати права українського громадянина, про які той дуже добре усвідомлений, бо пістолет не отримаєш без вивчення своїх прав та обов'язків, це поліцейський може постраждати прямо на місці. Тому ці відносини зміняться. І це механізм саморегулювання, який запропонув Ташбаєв. Но ви чомусь слово про нього не кажете. Чому? Тому що вам ліньки вивчити матеріал і легше заповнити цю порожнечу власними фантазіями. А те, що і перший, і другий будуть, історія доводить неодноразово. Ну, тобто люди, які при владі Ташбаєва будуть зловживати. Я знаю, що будуть ті люди. Для цього існують система контролю, покарання, фідбеку та регуляції, який я пропоную. Я взагалі нічого не пропоную, чогось революційно невідомого. Я пропоную лише те, в чому я мешкав останні 20 років. Що я на собі відчував? Я пропоную лише те, що перевірено другим суспільством. І працює як швейцарський годинник. Бо людина – найслабша ланка в будь-якої системи, якою є державна машина. Створення таємної каральної структури з правом знищення негідників. Ура! Кричали та чепчики вгору кидали. Ви серйозно? Завжди неконтрольована надвлада приводила до деградації, узурпації влади, а далі тиранії. Пане Петро Костенко, ви серйозно? А у вас немає узурпації, деградації, тиранії? Немає зараз, на цей момент? Я одне не можу зрозуміти. Чого ви боїтеся? Бо те, чого ви боїтеся, вже існує. Якщо ви не розумієте, що це існує, тоді ви дуже відірвані від реальності. Тоді у вас нічого ще не віджали, тому вас по голові кийком ще не вдарили, тому вам мішка на голову не вдягали і не ставили на коліна, і не били в п'ятерох, тому вам ще двостволкою в спину не тикали і не стріляли. Тому ви вважаєте, що цього ще нема. То дозвольте мені зняти ваші рожеві окуляри і сказати, все це, чим ви так лякаєте своїх читачів, і про що ви кажете, узурпація, тиранія, терор, це все вже існує. Вже далі, ви не розумієте, що таке дно? Знаєте, дно. Далі дна вже, ну, впасти неможливо. Тому не треба боятися чогось нового, радикального. Ні, не як ваша партія з вилами та коровами, а насправді радикально. Коли ви вже досягли дна. Коли люди досягають дна, треба робити радикальні якісь міри. І вже нічого не боятися. КДБ в Росії тому приклад. Угу. Тому всі цивілізовані країни прийшли не до трибуналів та або антикорупційних судів, а до судів присяжних. Вам ніхто не забороняє вводити суд присяжних. До речі, Ташбаєв пропонує прописати в Конституції України, якщо це ще не прописано, право кожного українського громадянина по його вимозі на суд присяжних. А на ця ваша радянська трійка, ця, цих трьох уродів сидить і щось там вирішує. Будь-який громадянин, будь-якому кейсі, який треба прописати, якщо він там більше тисячі доларів, наприклад, да, там якийсь хазяйський суд чи ще якийсь там адміністративний, якийсь у вас там їх купа. Будь-який громадянин має право вимагати і отримати суд присяжних. Я тільки за це виступаю. Ви знову не вивчили матеріал і починаєте вигадувати щось. Однак, про це ні слова. Ну, про це ні слова, тому що ви це слово не прочитали або не почули. Ну, я сподіваюся, що після цього тера у вас цих питань і фантазії самі по собі, ви кудись їх, ну, вони підуть, а ви почнете оперувати лише тим, і виходячи лише з того, що я кажу,
і що я обіцяю або пропоную. По-друге, комунікаційний глухий кут. Ну так, ви написали пост, я його прочитав, і зараз у нас глухий кут. Ви навіть не отримуєте від мене ніякого фідбека. Добре. Рустам неодноразово у власних відео зізнається, що не пам'ятає, хто з яким питанням до нього звернувся. І навіть те, що він на це звернення відповів. Та що ви кажете? Я нікого не пам'ятаю. Добре. Бо отримує він біля чи навіть більше 500 звернень на добу. Тобто фізично не зможе оперувати великим обсягом зворотнього зв'язку та питань. Я не знаю, до якої працездатності звикли ви, але на сьогоднішній день я можу відставати в тому, щоб відповісти кожному, абсолютно кожному, хто своїми словами ставить до мене запитання, я можу відставати на одну добу лише. Іноді я дуже втомлений, і мені треба якийсь черговий етер із якогось чергового ідіотства зробити. І тоді, зараз, замість того, щоб відповісти на всі питання, я роблю цей етер. Але я обіцяю, що завтра вранці я проснусь, і всі ті меседжі, які я отримав і на них не відповів, я обов'язково на них відповім. Я не відповідаю і ігнорую лише пусті меседжі. Пусті меседжі – це відкриточка, це якийсь лайк, це якесь посилання, коли людина напише мені дайджест. Я всіх попередив. Посилання мені, якщо ви посилаєте, я їх не відкриваю. Коли ви своїми словами ще пояснюєте, що це, чого ви мені прислали це, чому це варто моєї уваги, тоді я обов'язково це відкрию. І знову можу нічого не сказати, а можу якось відреагувати. Залежить від того, що ви мені надсилаєте. Но я вважаю, що це є верх поваги. Відповісти кожному, хто до мене звертається і своїми словами зі мною спілкується. Я намагаюся відповісти усім. І я відповідаю усім. Тому ваші фантазії, знову я не розумію, чому ви фантазуєте, якщо ви не були поруч. Коли ви залізете зі мною в цю кабіну, ми з вами проїдемо з Нью-Джерсі до Каліфорнії, і ви подивитеся на кількість повідомлень і як я з ними впораюсь, от тоді, тільки тоді ви маєте право щось сказати, чи я можу з ними впоратися, чи я не можу, чи я ефективно це роблю, чи не ефективно. Замість цього ви фантазуєте, ви щось почули, десь теж Бабаєв не згадав, хто його щось запитував, і ви розказуєте про те, що теж Бабаєв просто не здатні все це зробити. Поки що я можу впоратися. На деяких сторінках додаткових в мене є адміни, які мені допомагають. На своїй власній особистій сторінці адмінів в мене нема. Я особисто розглядаю кожне повідомлення і на кожне повідомлення відповідаю, якщо воно, повторюю, не пусто-порожнє. Бо одна людина не може одночасно вести та пам'ятати справи більш ніж 30-50 людей. Шановний, коли мене вчили на командира корабля на Балтійському флоті, я вів справи та пам'ятав, в мене було 226 підлеглих. І все, я впорався. Так що не знаю, до яких знову працездатності ви звикли, я звик до іншої працездатності. Причому я все це роблю, працюючи 14 годин на добу. Вибачте, це не доліки капіталізму. При капіталізму треба працювати і вміти працювати. Це границя його комунікаційних можливостей. Не границя, а кордон. Ба, ефективно він може управлятися з 10-12 людьми. Ну, добре. Навіть військовий статут вводить мінімальну кількість людей, відділення, яким керує наймолодший командир. Ну, а організація, яку я розбудовую, чомусь Ташбай вирішив назвати її парамілітарною. А чому він так вирішив? Ні, не тому, що деякі ідіоти і фантазери вирішили, що це буде озброєна. Ташбаєв створює по всій Україні озброєні загони. І там паніка, і там вже розмови про терори, річки крові. Ну, хто знайшов, в кого яка фантазія? Да, в кого там сексуальні, в кого там якісь садиськи, в кого що? Ну, я ж якби не лікар, діагнозів роздавати не буду. Організація, яку створює Ташбаєв, своїми однодумцями, є парамілітарною саме тому, що в ній буде чітка структура з відділеннями. Кущі, рої,
сотні, курені, розумієте, загони і все інше. А більшою кількістю вояків керує вже ланка командирів та навіть окремі штаби. Що знали? Шановні, в мене, до речі, військова освіта, якщо ви цього не знали. І моя спеціальність називається магістр військового мистецтва, якщо ви цього не знаєте. А ще в мене майже 3 роки підготовки на командира корабля на командному першому факультеті Калінінградського вищого військово-морського училища. Тому, коли ви тут починаєте розказувати там про відділення і командири, і штаби, ну, може ви когось можете навчити, але мене вчити не треба. Мене вже навчили. Тому неможливість відповідати Рустама цілком зрозуміло. Ну, я вам зараз демонструю мою неможливість відповідати. Та ще треба взяти до уваги його працю водієм, яка теж відбирає час. Дякую за розуміння. Да, вона відбирає багато часу, на жаль. Дивує інше. Кажучи правильні речі, підіймаючи гарний ідейний прапор, розуміючи, що це буде цікавим для багатьох українців, чому, і тут він пише великими літерами, випереджально не створено хоча б якоїсь оргструктури, фронт-офісу, який сприймав би всі звернення, надавав відповіді, координував однодумців та, як мінімум, хоча б вів облік небайдужих та тих, хто хоче приєднатися або допомагати руху. Відповідаю. На це є 2 причини. Перша причина. Ви звикли до олігархічних спектаклів. Що таке олігархічний спектакль? Олігархічний спектакль – це коли overnight. Що таке overnight? За одну ніч з'являється фронт-офіс, прапори, символіка. Якщо треба, бочки. Всі однакового кольору під Верховною Радою, да? За одну ніч. Оратори, сцени і все інше. Коли ви бачите це, якщо ви ще за всі ці роки не зрозуміли, то дозвольте мені, як людині, яка приїхала з Сполучених Штатів в Америку 4 роки тому і присвятила цей час для вивчення українського суспільства, пояснити, що це є ознаки олігархічного керування цим процесом. Тобто це черговий фейк. Коли щось робиться по-справжньому, то спочатку використовується кабіна трака, приватний аккаунт на Фейсбуці, звернення до людей, від дуже простої людини до таких же простих людей. Коли вже починають об'єднуватися однодумці, тоді ці однодумці починають скидуватися бабками, грошами, створювати перші якісь заходи. А потім їх становиться більше. І потім вони збирають аж 5,5 тисяч доларів на проведення конгресу. Проводять цей конгрес. Запроваджують рішення. Починають друкувати якийсь матеріал. Починають підтримувати людину, яка стала єдиним кандидатом в результаті праймеріс. От так воно відбувається. Ідея, організація, дія. Ідея, організація, дія. А не бабло, вийшли, відпрацювали. Назад. Бабло вийшло, відпрацювали назад. Зрозуміло? Вам звична 2 форма. У нас 1 форма. Тому немає фронт-офісу поки що. Коли до мене звернуться не прості українці, а українці, які мають гроші, у яких гроші працюють важче, ніж вони самі, і вони підійдуть до мене і скажуть: Рустам, от ми тепер зрозуміли, що ти є. Яка ти загроза для цих посигловців, які грабують нас також, змушують давати відкати, змушують грати по їхнім правилам, під їхню сопілку. І ми знаємо, як ми можемо розвернутися, як ми можемо нормально всі жити, якщо такі, як ти, прийдуть до влади. То ось тобі, Рустам, скільки тобі треба на життя? 3700 доларів на місяць? Скільки тобі треба, щоб ти не, нічого там собі там нормально себе почував, да? Пересуватися міг, на літак сісти, прилетіти в Європу, або в Україну, або ще кудись. Скільки тобі? Ще 2000 зверху? Ось тобі 5700 в місяць? Ну ми хочемо, щоб ти не їздив на траку, а сидів за столом дубовим і
вів нашу націю, куди треба. От тоді тільки Рустам може подумати про цей варіант. Но куди це прості трудяги, такі як Рустам, Рустам не може від них прийняти заклики, що давай займайся цим 100% свого часу. Тому я цим займаюся стільки, скільки можу. І мій етичний кодекс не дозволяє мені сидіти на шиї таких же самих трудях, яким є я. Навіть якщо вони діаспоряни, і навіть якщо вони заробляють більше грошей. Тому я продовжую працювати і я веду цей репортаж з кабіни траку. Така в мене мораль. Ну, от такий я хворий на голову, да? Інші люди цього не розуміють. Деякі. Це перша причина. Друга причина. Зараз іде шалений наплив рекрутів. Зараз треба їх відрізнити, хто, куди і на що він здатний. Єдина гарантія безпеки людей, які будуть підходити для виконання рішень судових органів народних, цією гарантією безпеки є лише те, що про них знаю один я і більш ніхто. Саме тому я повинен побачити, обробити, і якщо треба вже потім перенаправити, будь-яку заявку на участь. Це друга досить важлива причина, чому нема фронт-офіс, чому нема потоку такого, чому нема такої організації, сцени, офісу, там купи секретарш, до котрої ви звикли. Я є єдина гарантія безпеки цих людей. Я не можу абсолютно нікому довірити або когось поставити на це небезпечне місце, щоб якась людина мені в цьому процесі допомагала. Потім буде розбудована служба контррозвідки, потім буде розбудована служба людських ресурсів, потім буде розбудована служба безпеки, тоді відповідні люди під моїм наглядом почнуть мене розвантажувати в цьому сенсі. Но поки що у нас немає по 5 тисяч заявок на день, щоб я з цим не міг справитися. Я думаю, що я зрозуміло це пояснив. Знову, прошу, не замінюйте реалію і те, що відбувається, своїми фантазіями або тим, до чого ви звикли. Є дуже простий метод для того, щоб не писати якусь маячню. Можна до людини звернутися напряму, і незважаючи на те, що ви думаєте, що ця людина не може впоратися з 500 повідомленнями на добу, ви будете приємно здивовані, як багато людей здивовані, коли я їм відповідаю. Вони, ой, не очікував, да? Як приємно і все. Я відповідаю усім, хто звертається до мене своїми словами. До мене можна звернутися, задати питання, сказати, я хочу написати статтю в Фейсбуці з цього приводу. Будь ласка, ви можете мені пояснити, як вам вдається робити це? Чи вдається вам це робити взагалі? Може, у вас не виходить і все таке? Я вам спокійно від першого джерела відповім, і тоді можна щось написати, вже базуючись на якісь більш-менш фактах або доказах, або ну не просто власних фантазіях. Но фантазувати, я так розумію, бо це вже якщо залазити в глибоку психологію, я так розумію, що над вами знущались так. Я зустрічав таких дітей. Над ними батьки знущались так, що ці діти повністю живуть в своєму вигаданому світі. В них спрацювало механізм, даний від природи, самозахисту. Щоб вони не збожеволіли, щоб вони з ними нічого там дуже погано не сталося, ці діти починають уявляти, що вони живуть зовсім в іншому світі. І вони повністю вирубаються від реальності, коли дорослий підходить і знову починає знущатися над такою дитиною. То я розумію, що у багатьох з вас у ці фантазії це багаторічна звичка виживати при тому безладі, який ви допустили. Замість того, щоб взяти вила і вбити причину вашого мізерного життя, ви навчилися в цьому мізерному житті жити тим, що ви забрало опускається, ви вже нічого навколо себе не бачите в реалії і навколо рожевий, приємний світ фантазії. З досвіду багатьох виборчих процесів,
де охоплення сягало від сотень тисяч до мільйонів симпатіків та виборців, така оргструктура потрібна раніше, ніж починається агітація та переконання. Пан Петро Костенко, ваш досвід багатьох виборчих процесів є досвідом багатьох виборчих процесів олігархів в Україні. У вас іншого досвіду, ви своїми словами тільки що за це розписались. Іншого досвіду у вас ніякого немає. Досвід олігархів в Україні я особисто і мої однодумці використовувати не збираються. Люди, які звикли до звичної олігархічної схеми, як кандидат повинен себе представляти, і сидять, і не можуть зрозуміти, як це так, бо бубенчика оголошено тоді, а програми ще ніяк немає. Їм це не зрозуміти, бо вони звикли до одного і того ж чорно-білого радянського фільму. А ми не готуємо чорно-білий радянський фільм, де півгодини людина повинна була сидіти і читати титри. Хто там головний режисер, хто там зйомочна група. Фільм починається в Радянському Союзі, хто підіть на YouTube, подивіться, знайдіть знову радянське кіно. Замість того, щоб людина почала насолоджуватися фільмом з перших секунд, як це роблять американці, в радянському кіно треба було відсидіти перших 15 хвилин, поки всі титри, поки всіх не напишуть. Бо знали, що потім всі встануть, і титри ніхто читати не буде. Ну, вибачте. Бо людям нема куди звертатися. А якщо навіть є, а їх неодноразові питання та пропозиції залишаються без відповіді, бо вони залишають рух, і повернути їх майже неможливо. І тоді програш неминучий та запрограмований. Камо грядєши Рустам Ташбаєв. Тобто це натяк на те, на що це натяк, дайте я зрозумію. Добре, я розпорошую, це вже чув, я звожу на нівець, я, може, каналізатор, я всі каналізую. А, я перепис веду для СБУ, ФСБ, я не знаю, Госдепу, Моссаду, для кого. Но там виступили декілька поважних експертів Фейсбуку, які заявили про те, що Рустам Ташбаєв переписує людей для того, щоб СБУ було легше їх там всіх знайти. Та вас всіх вже знають, хто ви і що ви. Всіх. Ну добре, хай буде так. І пішли коменти. Олександр Гнідаш, до котрого звертались, каже, абсолютно слушні і очевидні зауваження. Думаю, щось таке вже робиться, може робитися, повинно робитися, але на місцях лише при централізованій координації. На жаль, це вирішують тільки люди, а здатні до такої важкої системної роботи завжди у великому дефіциті. Я вдячний Олександру Гнідашу, який, до речі, досить розумний, якби відкоментував, і саме це зараз відбувається. Людей, здатних до тяжкої, важкої системної роботи, дуже мало, але вони є. Якщо ви їх не бачите, да, то бабака, якщо ви не бачите, це не значить, що його там в полі немає. Ці люди є, і зараз продовжується процес знаходження таких людей, відсіяння, скажімо так, шалупіння, нехай ніхто не ображається, від зернят. Зараз іде процес формування. Чому? Тому що можна щось зробити дуже швидко. А скільки воно протримається? А коли воно почне хитатися? А коли почнеться, це ж не американське, ну, громадське об'єднання я будую, я прекрасно собі, ну, звітую з цьому. Це українське суспільство. Що є головною проблемою українського суспільства? Тенденції до самознищення. Повторюю. Ні Путін, ні Порошенко, ні КДБ, ні НКВС, ні Гітлер, ні Сталін, ні будь-хто був таким страшенним ворогом української нації, як тенденція до самознищення. Постійні розборки, постійно треба своє его, постійно треба доказати, що я розумніше за цього, що праворуч від мене або ліворуч.
І тому зараз Ташбаєв займається не просто розбудовою чергової якоїсь організації. Ташбаєв займається повільною розбудовою організації, яка не захитається і не розвалиться через півроку після її створення, як це сталося практично з кожною іншою організацією. Валентина Нагорна, дякую вам за ваш комент. Написала: слухаю прогнози, Рустам Ташбаєв завжди правдиві, не разу не помилився. Михайло Хабаль пише: Ташбаєви, Абубакірови, Осташи та іншого штибу грантожери загалом працюють не на єднання, а на розкол. Грантожер. Ну, пам'ятаєте, фантазі, забрало падає. Знаєте, ці окуляри віртуальної реальності, у вас вже пішли ці, ні? Бо в нас же там п'яте покоління вже їх пішло, да? Вдягаєш окуляри віртуальної реальності, да? І перед тобою тьотя танцює, да? В такій ідеальної форми тіла, да? Ну, якщо протягнути руку, да, то там в окулярах, здається, ти і торкаєшся. Ну, насправді, ти торкаєшся якогось унітазу там чи щось таке. Олена Подола написала: погоджуюсь на 100%, нема команди, нема системи, нема людей. Його конгрес, з маленькою буквою, до речі, пише, це якісь збори осіб. А, не осіб, це якісь збори ОСББ, де голова, він же і секретар, він же і ревізор, він же і статист. Ну, я її спитав, ви там були чи як завжди, просто нафантазували? Лада Топчан знає краще. Та Рустам Ташбаєв забув, що треба виставити список бодай в 5 кандидатів, щоб люди могли висловити свій вибір. На жаль, це робиться під столом за кулісами, як завжди. Отже, все буде, як і раніше. Почуваюся, як розведена кошеня. Лада Топчан, якщо вам надають 5 кандидатів, Порошенко, Тимошенко, Рабінович, Бойко, Ляшко, то, ладно, далі можна не розказувати, да? Ви до цього звикли, а тут якісь люди якось все під столом, за кулісами. Ну, під столом і за кулісами, до речі, було 12 кандидатів. Не 5, а 12. І люди зробили свій вибір. І вам свій вибір зробити ніхто не забороняв. Люди, у котрих не було грошей, їм збиралися сусіди і по під'їздам. І були люди, в яких було лише, щоб доїхати до Праги. А за що їсти і назад поїхати не було. І їм допомагали ми, діаспоряні, з власної своєї кишені. І всім допомогли, і всі повернулися додому. Ніхто не залишився і не вмер з голоду по дорозі. Да? Таких сенсаційних новин ви не чули. Вам особисто ніхто не забороняв приїхати із 12 кандидатів обрати того, хто вам найбільш подобається. Ну це ж треба встати і зробити. А у нас забрало фантазії, віртуальна реальність, і ми там ходимо і чух-чух-чух всіх стріляємо, да? Стрілялочку ми граємо. Хто не вище, Ташбаєв, чух, впав. Он як класно. Я там відповів. Що я відповів? А, їх було не 5, а 12. Ну, вам же не важливо обговорити факти знання матеріалу. Куди легше плітки та чутки. Вона відповідає мені: я написала бодай 5, а якщо було 12, тим краще. А де той список тих 12? І далі вона пише: і нащо мене обвинувачувати у плітках і слухах, коли ви самі не виставили інформацію людям на обговорення і розгляд. Тобто я винуватий в тому, що пана Лада є пліткаркою, тому що я щось там комусь не виставив. Боже, як ми себе любимо, це капець. Яка Україна понад усе. Ой, мені самому вже к психіатру треба йти, бо я щось повірив, що є люди, в яких Україна понад усе.
Дениса Боботіров прибіг і каже: Лада Тапчан, це така манера спілкування у нього. О, Дениса Боботіров, це мій вже персональний психолог, я так розумію. Вона відповідає: та вже не один раз Рустам Ташбаєв показав свій рівень пролетарської культури, з якою він не може аж ніяк розпрощатися, бодай в рамках його зусиль вивести людей на кращі обрії. Жаль. Ага. Не раз і не два я показав рівень своєї пролетарської культури. Тобто, коли ви придумуєте, вигадуєте, пліткарите і займаєтеся іншими різновидами брехні, щоденно, до котрої ви звикли, у вас не пролетарська культура, у вас висока культура. А Ташбаєв, котрий каже вам, ну досить брехати, ну що ви мене обзиваєте, ну що ви про мене розказуєте направду? Іноді, да, я можу сказати слова якісь, навіть нецензурні, бо я є людина, і будь-яку людину, яка працює з таким об'ємом інформації, все, що завгодно, можна статися, да? Людина може навіть заматюкатися. І я демонструю свою пролетарську культуру. Окей. А звідки ви знаєте, що я взагалі до пролетаріату? А, водії, я забув. Вибачте мене, у вас же діляться всі там. Якийсь водій, у вас так кажуть. Геращенко. Я сижу з Геращенко, розмовляю в кафе біля цього МВС, звідки він вийшов. Такий кабанчик перейшов дорогу, сидимо, розмовляємо, і Геращенко мені так в очі заглядає і каже: Рустам, ти знаєш, що про тебе там пишуть? Що ти водій трака був в Америці? Я так дивлюсь на нього, думаю, о, то у цих людей це щось погане вважається. І я думаю, я промовчу в цей момент, нічого не буду казати. Бо якщо я йому скажу, да, ну це правда, мабуть, у Антоші Геращенко був би якийсь там шок черговий. Ви бачите, як у вас, да? Пролетарська культура. Рустам Ташбаєв, вона далі пише, також думає, що він поїв усі розуми. Це його великий недолік. Така зухвала поведінка ніколи не доводить до добра. Люди ж не всі дурні, щоб їх так маніпулювати. Ясно. Це те, що казали, до речі, от на похоронах Сармата. Одна людина, я не знаю, хто це був, я не бачив обличчя, я просто почув. Як він розказував про те, як ми, як українське суспільство, відносимося до тих, хто якби піднімає голову. Ми всіх треба чморити і розказувати про їх неадекватну поведінку, що він саме розумний, що це його недолік. І це ніколи не доводить до добра. Ви вже дійшли до добра, пані Лада, що ви мене оцінюєте. От я не можу цього зрозуміти. Цікаво, навіщо ви перейшли на англійську? Щоб повипендрюватися? Ні. Я англійською думаю, якщо ви цього не знаєте. Якщо ви не знаєте, я українську мову почав вивчати, вже більш-менш намагатися, 2 роки тому. Російську я теж досить давно не використовував. Останні практично 13 років мого життя я думаю англійською мовою. Деякі сентенції, які я вам кажу, мені я вимушений перекладати з англійської на українську, що ви цього не помітили, до речі. Могли б і помітити. Випендрюватися мені перед вами нема ніякого сенсу. Петро Костенко пише, фізичні тортури є в карному кодексі США? Питань багато, терпіння вистачає, бо думки про сутність, рівність та правду співпадають повністю. Але там, де є суб'єктивні важелі, треба дуже ретельно робити саме структуру. До речі, про суд присяжних в США ви не чули? Ну, бачите, людина в своїх фантазіях продовжує з ними... О, тут далі пішло. Я свідомо не чіпав питання, хто, коли призначав його на посаду керівника закордонних частин УНА. Пан Петро Костенко, не існує ніяких закордонних частин УНА. Вивчіть, будь ласка, урок перед тим, як виходити до дошки. Чому він плутає або тотожнє, народне та національне?
Ні, я не плутаю. Я ототожнюю. Народна і національна. Вони разом. Якщо мова йде про український народ. Коли навіть у Конституції є чітке розуміння та визначення. Народ України – це громадяни України різних національностей. Пан Петро Костенко, вам треба вивчити різницю не між словами «народ» та «нація», а між словами «нація» і «національність». Ви її абсолютно не знаєте. Рома Поланчук, теж, я розумію, великий біограф, каже, «Наверное, он Конституцию не читал. Так би он акцентировался і на органах власті, которые узурпировали власть і загоняють источник власті під себя». Почему он не хочет, чтоб заработала Конституция, как в США, не знает проблем или не хочет вообще что-то менять, а просто это возглавит. Великий біограф мій, російськомовний, який явно не бачив моє відео, де я пояснював різницю між американською та українською Конституцією. До речі, рекомендую, хто там дуже на Конституції якби фокусується. От. Пан Олександр Гнідаш, до речі, який, ну, я не знав цю людину, але я прочитав один комент, і в мене виникла повага до цієї людини. Зараз зачитаю другий комент, і мені повага тільки зростає. Він пише, ну і навіщо, шановний Петре Івановичу, ви влаштували цей балаган, абсолютно неконструктивний на моїй сторінці в Фейсбуці? Для мене все, що гласно і прозоро, легітимно. Поняття розбіжності національний народний в цьому контексті абсолютно не принципове і головне зовсім не на часі. Денис Абубакіров прибіг. Ну тут я можу читати, бо він в мене заблокований, тут я можу прочитати, що він каже. Це людина, яка звинуватила мене в неповазі до української конституції, де, до речі, прописано безкарність корупції, якщо хто неуважно читав її. І що я українське козацтво назвав зрадниками та алкоголіками. І він пише про те, що у Ташбаєва є цілий генерал-майор Київ. Він експерт з багатьох релігійних питань, звертайтесь до нього. Головне, чого не забув Рустам, розмістити номера карток для збору коштів. Ну, пан Денис, хотілося спитати, як його проєкт по захисту судів від цирозу печені та самовозгоряння автівок, як він продвигається. Там посередники повинні бути звести, ну, план, він оголошував, да, з атовцями, чи як він сказав, чи ветеранами АТО, і ветерани АТО повинні охороняти суддів, і судді, які там щось не виконують, в них це розпечені, да, або автівка загорається, щось таке. Ну, щось таке. Ну, мені цікаво, на якому етапі. Бо балабол Ташбаєв, конгрес пройшов, рішення зроблені. Дуже-дуже незабаром буде опубліковано закон, який війде в силу. Формуються загони, формуються легіони. Навіть є перший генерал-майор. Можна сміятися з цього приводу, можна плакати, можна все, що завгодно робити, але він є. А мені цікаво, у пана Дениса Абубакірова є хоч один атошник, який погодився ходити за якимсь суддею та так звано охороняти його. Ну, от такі справи, хлопці та дівчата. І в мене до всіх цих людей є лише одне запитання. У мене був дуже хороший знайомий в Житомирі, коли були перші роки незалежності, коли ми думали, що ми, знаєте, весь світ у нас в кармані, біля наших ніг, що нова незалежна Україна, тепер ми заживемо класно, да? Ще купони були, пам'ятаю. Ще ми не носили ці купони торбами, коли вони обезцінювались, коли почалася гіперінфляція. Тому що золотий запас Української Радянської Соціалістичної Республіки залишився в Москві. Був вивезений в Москву. Ну, то така справа. Розібралися потім, да, з цими економічними питаннями і надрукували гривню. Так от, у мене був
товариш в Житомирі, Юра Люлько, він був бізнесменом. Я не знаю, чи він зараз ще бізнесмен, чим він займається. Він був бізнесменом. Так от ця тенденція оцих фантазерів, про яку я в цьому ТРі розказую, вона його так задовбала тоді, що він повісив плакат. Справжній плакат взяв і повісив в офісі в себе над столом. І там він написав: якщо ти такий розумний, то чого ти не такий багатий? Бо всі ці розумники приходили до нього і розказували, як йому вести свій бізнес. А він вів його досить нормально. Їздив на не самому шикарному, але мерседесі. На все йому вистачало, був в нього здоровий баланс між роботою та сім'єю. І все в нього було добре. Но приходили розумники і постійно розказували йому, як він щось робить не так. Тоді Юра Люлько, тобі привіт, якщо ти побачиш цей етер, я тебе пам'ятаю. Юра Люлько задовбався і повісив цей плакат. Я як зараз пам'ятаю. От в мене питання до всіх цих політтехнологів, спеціалістів з економічних питань, спеціалістів з питань військової організації, спеціалістів з усіх психологічних питань, з питань технологій. Скажіть мені, яким чином ви такі розумні, а Україна є самою невдалою, бідною, нещасною державою на європейському континенті, з пародією на економіку, з пародією на шляхи, з пародією на рівень життя, з пародією навіть на якийсь етичний рівень населення. Яким чином? Я не можу зрозуміти оцей парадокс. Ви такі розумні. Ви все так класно знаєте. Ви Ташбаєва розібрали по запчастинам. Людину, яка з кабіни трака організувала, да, і зробила можливим перший національний український конгрес, який, до речі, нагадайте мені, ніхто з вас якось не спроможився, да, не зважаючи на ваші костюмчики, краватки, офіси, модеми, принтери, інтернет-коннекшени, а Ташбаєв десь через Оклахому валить, да, там торнадо на нього йде, вітри, дощі, мокне бідний, да, інтернет то є, то його нема, то зв'язок пропав. Да. Яким чином цей дурник це зробив? А такі розумняшки не змогли зробити навіть цього. Поясніть мені цей парадокс, я не можу цього зрозуміти. Всім іншим, що я хочу сказати? Всім іншим нормальним, адекватним людям, які мали мужність всі ці роки дивитися в обличчя тієї несправедливості і цинізму, який відбувався навколо вас. Людям, які не опустили це забрало, не вдягли рожеві очки і цим захистили своє тіло і свою душу. А люди, які endure, проходили через це все, да, і як оголений нерв все це відчували. І по сьогоднішній день ви все це відчуваєте, хоча багато з вас зневірилося. Не втрачайте надію, тому що ми існуємо. Ми адекватні люди, з іноді неадекватною поведінкою, тому що в цьому дурдомі поводити себе адекватно не завжди виходить. Ми існуємо. Нас дуже багато. Дуже багато абсолютно нормальних, адекватних людей дивиться ЕТР і навіть не пише ані слова. Дуже багато з цих людей будуть в підрозділах тієї ж таємної екзек'юти. Вони будуть не словом, вони будуть ділом. Їх дуже багато. Дуже багато розумних людей дивиться ці етери і, може, десь посміхаються і навіть десь кажуть, ну, Ташбаєв, ти тут трошки вже далеко зайшов. Але ці люди розуміють, що те, що я кажу, воно є правдою. Воно є тим, що насправді відбувається. Дуже багато людей бачать
те, як дуже важко. І вони так і називаються, це болото. І вони мене попереджують, деякі з них кажуть: Рустам, ти в такому болоті, де ти береш цю терплячку, де це ти береш це? Я не знаю, де я це беру, я не знаю, звідки це в мене і наскільки мене вистачить. Но я обіцяю, що я буду розбудовувати цей рух, я буду розбудовувати цю організацію. Я її доведу до логічного завершення як організацію. І я зроблю все, щоб вона не трималася лише на особистості однієї, наприклад, мені або ще комусь. Я зроблю так, щоб це була зменшена модель саморегуляції, такої, яка повинна бути в державі Україна. В цій організації буде монолітність, ідея та дій. В цій організації дуже різні люди. Дуже різні люди. Не треба бути однаковими людьми. Треба мати різні погляди. Різні якісь там взагалі таракани в голові. Але в цьому буде наша сила. І вони будуть сильні не тим, чим вони один від одного відрізняються, а тим, що їх об'єднує. А їх об'єднає одна мета. Жити гідно. І правила, і умови цього гідного життя залишити в спадщину своїм дітям та онукам. Не займатися маячнею все своє життя, а потім плакати: Боже, ми ж все життя працювали, ми ж все життя щось таке будували, а сьогодні ми вмираємо з голоду. Бо хто не розуміє, це є розплата за роки, які люди жили не так, як треба було жити. За ту мовчанку на комсомольських зібраннях, на ту мовчанку в залах суда, над такими людьми, як Василь Стус. Це розплата за боягузтво, коли було репресовано 500 тисяч людей, які підтримували УПА на території України. 500 тисяч мирних людей було репресовано. Багато з них загинуло. Було або страчено одразу, або загинуло в таборах. Це розплата за це все. І сьогодні ті, хто замість того, щоб сказати: Рустам, ти тут похилився, дай я тобі підставлю своє плече. Ти знаєш, отут ти це пропонуєш, а я знаю, як це зробити краще. Дивись, дуже просто, так і так. Замість цього ці люди підходять і кажуть: о, дивіться, він якийсь перекособочений, він навіть ходити рівно не може. Вони ніколи не скажуть, він втомився, він похилився, бо він втомлений. Ні, вони скажуть, що він ходить не по струнці, він так прямо ходити не вміє, як от ми звикли, воно люди, бачите, в костюмах і краватках виголені обличчя з білбордів, красиві такі, ось яким людям ми звикли, а тут якийсь пролітар Ташбає, водій якийсь. Розумієте? І цих людей дуже багато. Ну і порядних людей, розумних людей теж дуже багато. Порядні і розумні люди просто ще не побачили цю зірку. Це світ в кінці тунелю. Порядні і розумні люди ще не вірять, що з цього щось получиться. Вони приглядаються, вони багато з них почули, багато з них вже починають розуміти. Но вони ще не вірять, що з цього щось получиться. І я зроблю все, що в моїх силах, щоб ця організація стала такою, в яку ці розумні люди робочого, середнього та вищої класу, як по матеріальним, так і по моральним якостям, повірили і зрозуміли, що це приведе до гідного життя, до справжньої країни, а не декларативної маячні. Що це приведе до життя в чистій воді, де ніхто не бреше, всі тобі посміхаються, всі тобі дають кредит довіри і всі одне одного підтримують. І ніхто не намагається доказати, що він розумніше або краще за іншого. Де ніхто не надає поради, якщо сам цьому нічого не розуміє і йому нема що показати в своєму резюме. Де всі люди сконцентруються, кожен на своєму секторі, сегменті знань.
та навичок. І коли вільний ринок це все правильно розставить на свої місця, країна почне розквітати. Коли люди зможуть захищати своє життя і здоров'я зі зброєю в руках будь-який момент часу, будь-де. Коли поліція потрібна буде лише для того, щоб прийти та скласти протокол, після того, як все вже закінчилось практично. Коли в країні, тому що в цій країні могутня економіка, в цій країні буде нормальна інфраструктура, шляхи, електричні мережі, водопостачальні мережі і нормальне піклування про тих, хто вже не може працювати, і про тих, хто ще не може працювати. Це все буде. Щоб це було, треба сьогодні себе спитати, що я роблю для того, щоб, по-перше, обрати всіх багатьох політичних напрямках. Один, самий ефективний, самий правильний, самий прямий. І після того, як я його обрав, що я своїми власними діями, власним крокуванням, власними зусиллями можу зробити, щоб саме цей рух прийшов до фінішу. І щоб сталося те, заради чого цей рух було сформовано. Цей момент настане. Я знаю, що я зроблю все, що від мене залежить, скільки мене вистачить. Чи щось мене задіває? Не думайте, що мене так багато задіває. Хоча мої виступи часто емоційні. І хоча часто ви чуєте від мене іронію. Не треба думати, що я вже така неженка, да, там якась дівчинка з Інституту благородних дівиць. Ні, це не так. Також люди, які кажуть свою думку, і я з цією думкою не погоджуюсь, і іноді навіть досить різкій формі цю думку якби відмітаю, ці люди починають мені писати, ну вибач, я не хотіла або не хотів тебе образити. Вони думають по собі, мабуть, я думаю, ці люди звикли, що якщо хтось з тобою не погоджується, то це одразу переходить в образу. Я не ображаюсь, там нічого образливого немає. Те, що ви запропонували, ну я, наприклад, вважаю це там неправильним чи маячнею, це не означає, що ви намагались мене образити. Я прошу вас не ображатися, коли я кажу, що це працювати не буде. Ну, виходячи там своїх знань або свого досвіду. Нам треба стати шматочками того металу, пам'ятаєте, який магніт зможе вишикувати в правильне магнітне поле. І тому йде процес фільтрації людей. Так, людей треба агітувати, людей треба залучати, але треба розуміти, що те, що приходять люди в рух, приймають участь в конгресах, щось роблять, а потім уходять, потім, може, розочаровуються, а може, їх навіть просять покинути лави, це є абсолютно нормальний процес. Це є процес еволюції організації. Це є процес відбору, це є процес вдосконалення нашого кадрового составу, складу. Це абсолютно нормально, нічого страшного немає, тому не треба реагувати на це дуже емоційно або робити з цього якесь, ну, не знаю, велику трагедію. Добре, якщо в когось є якісь запитання, я знаю, що у вас ранній ранок зараз, дайте я подивлюсь, скільки у вас часу. Якщо я зможу, треба мені пальцем тут натиснути. Я відповім на ваше ще запитання з цього моменту, в кого який є. І після цього мій робочий день, я думаю, закінчиться. Так, Лондон, Київ, без 10:08 ранку. Конкретні запитання по будь-якій темі, будь ласка, я відповім. Пройде якась пауза, поки все це пройде і з'являться коментарі.
будь-яке питання. Було раніше питання, людина питала мене, коли, де можна знайомитися з статутом Української національної армії. Повторюю, за дорученням Конгресу я готую, конкретно пишу і є автором статуту Української національної армії і статуту закордонних частин Української повстанської армії. Статут закордонних частин Української повстанської армії поки що виключно для внутрішнього користування. Статут Української народної армії буде в першу чергу розіслано командирам підрозділів. Люди, які будуть звертатися до командирів підрозділів, будуть мати змогу ознайомитися статутом до того моменту, коли вони стануть офіційно рекрутами. Загальні положення я вже озвучив. Кодекс честі, цілу четверту частину статуту я озвучив. І загальне положення, рекрути набувають звання рекрутів перших 90 днів. Після 90 днів вони повинні для себе визначитися фінально, остаточно. Ну, вони повинні визначитися в день співбесіди, але вони через 90 днів командування повинно визначитися, чи ця людина відповідає всім кваліфікаційним вимогам. І тоді рекрут приймає присягу і стає легіонером. Легіонер – це є як стрілець рядовий. Деякі люди, в яких є вже військове звання української армії, може навіть радянської армії, люди з військовим досвідом, люди з якимось там могли навіть навчитися на військовій кафедрі, але мати досвід достатній для якоїсь посади, ці люди можуть отримувати внечергове звання. Це парамілітарна організація, повторюю, яка складається з трьох видів частин – бойові, частини підтримки і частини громадської діяльності. У всіх цих частинах буде працювати однакова система військових звань для того, щоб була чітка структура, чітка ієрархія, чітке управління. Так, я очікую на ваше запитання. Знайду час на відпочинок. Слухай, прийде час і всі будемо відпочивати вічним сном. Anyway, правильно, в будь-якому випадку. Так що, все нормально. Я вам дякую за те, що теж дивитеся. Дякую за відповідь. П'ятий легіон чи вже окреслився? Як можна зв'язатися з командуванням і долучитися? П'ятий легіон командування буде оголошено незабаром. Я думаю, що на протязі наступного тижня, може двох максимум, буде оголошено командирів 3-го, 5-го і 4-го легіонів. Можливо, 1-го. Можливо, першу, ще не впевнений. Коли, тобто буквально через 2 тижні в нас почнуть доганяти другий легіон, який набирає обертів і в формуванні, і в роботі, ще 3 легіони як мінімум будуть оголошені командири. Командири почнуть виконувати перший їм наказ по формуванню штабів. Тоді по-перше, ви можете зараз до мене звернутися, якщо ви не отримали адресу електронної пошти, куди ви можете подати заявку, де заявка складається з автобіографії, своїх пропозицій, де ви вважаєте себе, що ви можете бути найбільш корисним, і переліку ваших навичок, да? Навичок, досвіду, що ви вмієте робити. Це якби полегшує справу того, щоб зрозуміти, на яку саме ділянку вас треба
дуже багато позицій відкрито. В кого є амбіції, в кого є знання, хто хоче долучитися, будь ласка, можна написати мені. Деяка пошта, деякий час треба чекати на відповідь, але я відповідаю, повторюю усім. Деяким треба чекати. Багато людей чекає зараз, поки почнеться формування штабів, наприклад. Тоді вони можуть долучитися. Так що, і поки що нема штабу, ви можете писати прямо мені. Рустаме, статут ще пишеться, а ви вже звинуватили людину в його порушенні. Пан Микола Цимбалюк, я нікого і ні в чому не звинувачую. І права такого не маю. Чому? Тому що людина, щоб по цій людині використовувати статут, ця людина повинна бути легіонером. Він не є легіонером. Людина лише там подала заявку на участь в організації. Я людину звинувачую в тому, що є неприпустимим нашої організації. Людину за це не очікує ні покарання, ніякі санкції. Купа людей чомусь вирішила, що цій людині тепер заказана дорога вона. Ні, це неправильно. Якщо людина сама для себе визначиться, що це був негідний з його боку вчинок, що він здатний від таких вчинків позбавиться на майбутнє. Абсолютно ніхто не збирається там давати якісь розпорядження, що ця людина недостатньо гідна чи ще щось. Ця людина може стати рекрутом, потім стати легіонером. І правила, і закони, і статут тоді будуть до нього застосовуватися. І правила вони однакові для всіх. Система трьох страйків. Три страйки – до побачення. За дрібне порушення – це один страйк. Якщо людина робить більш серйозне порушення, то зрозуміло, що якщо ми маємо випадок зради або саботажу усвідомленого, то це, ну, там одразу три страйки йде, да? І взагалі за такі порушення статут передбачає фізичне покарання, хто це не розуміє. Да-да-да, розкажіть мені там про тортури, про ще щось. Але буде corporal punishment. Хочеться це комусь, не хочеться. Сучасно це, не сучасно. А по-другому працювати не буде. Я ж вам пообіцяв, що я розбудую монолітну організацію. Значить, буде corporal punishment. Тобто тілесні покарання. Конкретно, за самі страшні види брехні. Це шпигунство, це зрада і це саботаж. Усвідомлений саботаж. А людина звинувата в тому, що, на мій погляд, він робить те, що жодне легіонеру не буде дозволено робити. Доброго ранку всім. Давайте вже ж будемо щось робити, тому що біль від подій України переповнює. Ну, я завжди пропоную щось робити. Вікові обмеження вже визначили. Так, пані Екатерина, я вже про це казав. Це в статуті прописано. Українська національна армія, я повторюю, бойові підрозділи від 18 до 45 років. Лише у випадках, коли людина має військовий досвід небоякий, також фізичний стан людини задоволений, бо є люди, які 58 років, і вони ще, скажімо так, фору дадуть 40-річним багатьом, то цим людям робиться виключення, і це, як правило, на якісь командні посади. Всім іншим з 18 по 45. А для підрозділів, які не задіяні напряму з бойовими підрозділами, а бойові підрозділи – це підрозділи насамперед армії Народного резерву на випадок ескалації агресії чи ще чогось, може прийти момент, коли треба брати справжню зброю в руки і йти воювати. Підрозділи, наприклад, які є підрозділами громадської діяльності, а це вчителі, у нас будуть свої школи, це корпус благодійності, це хто там ще, там ще є декілька підрозділів, вони з 16 років до 65 будуть. Плюс
будь-якого віку, люди, які хочуть на волонтерських засадах просто допомагати, да, десь прийшов в офісі щось допомогти, там, десь ну, обробити якісь там бланки, десь може черга людей буде вишикуватися на вихідних, чи ще щось допомогти всім. З цим абсолютно немає ніяких проблем, там вік не обмежено. Івано-Франківськ куди може приєднатися? Івано-Франківськ буде відноситися до штабу 1-го легіону, командира котрого ще на призначення. Штаб буде знаходитися у місті Львів. Івано-Франківськ буде мати свій власний штаб не легіону, а загону. Буде загін формуватися в кожному обласному центрі з штабом. Тобто Івано-Франківська область, значить в Івано-Франківську буде формуватися штаб. Справжній, він буде трошки менше за штаб легіону, але теж він буде якби побільше складу, ніж, наприклад, штаб якогось дрібного підрозділу. Наприклад, штаб сотні може складатися з командира, бунчужного та писаря, лише з трьох людей. Пізніше вам повідомлять, хто є командиром штабу 1-го легіону. 30 років в Збройних силах СРСР і ЗСУ переконали мене в досконалості статутів. Можна брати за основу. Пан Ігор, ніяких радянських статутів за основу брати ніхто не буде. Ці статути, до речі, були взяті за зразком Прусської армії. Тому вони досить розумні, але вони занадто застаріли. І радянської саме структури Збройних сил, парамілітарної організації, ніхто будувати не буде, тому що в радянській системі занадто збільшена розмір відділення, тобто самої дрібної цієї частинки, її розмір роздмуханий. Чому це відбувалося? Ну, одна з історичних якби традицій – це воювати не якістю, а кількістю. Да? І тому ці комуністичні начальники, вони намагалися зробити відділення побільше і творили цілі ну, величезні орди у вигляді армій, корпусів, які були набагато більше їх аналогів західних країн. Західні країни, наприклад, Вермахт, американська армія, британські збройні сили, вони працювали у розвитку тактики та стратегії і мобільності своїх військ, і для цього вони зменшили кількість відділення. Тому відділення, рой, командиром котрого є ройовий, він же є сержантом, еквівалентом сержанта, рой у нас буде складатися з 3-4 людей, а не там ціла велика група людей, яка є відділенням радянської армії. Цього не буде. Тому статути будуть писатися з нуля. Так, добре, запитання більш не бачу. Що я хотів сказати, я сказав. Я вже неодноразово казав, що всі ці з'ясування відносин, що це останній раз, що це закінчується. І, на жаль, кожного разу вимушений до цієї теми повернутися. Я сподіваюся, що більше ми повертатися до цього не будемо. Я попереджую, що когорта людей, які будуть розказувати, що вони були в організації вискочки та неадеквата Ташбаєва, а потім розчарувалися і пішли звідтіля, ця когорта буде збільшуватися. Вона буде збільшуватися, цих людей буде все більше і більше. І я в цьому не бачу абсолютно нічого жахливого. Це нормальний процес відсіювання, да? Шалупиня від зерняток. Нам треба зернятка, нам треба монолітна організація,
Нам треба люди, які не витрачають робочий час на плітки, чутки, обговорювання, засудження та інші вигляди брехні. Ми організація вільна від брехні. Ви не можете жити, щоб не брехати, то тоді вам не місто в цій організації. Ця організація буде вільна від брехні, і тому вона буде вільна від інтриг, тому вона буде вільна від тенденцій саморуйнування,